також діти читають стихи. Мене звуть Харіна Настя, мені 9 лет. Я живу в місті Йошкар-Олі. Названня моєго стиха на фотографії в газеті. Автор Рима Казакова. На фотографії в газеті нечітко зображені бойці, що почти що діти, герої мирової війни. Вони знімались перед боєм, по обнімку четверо у рва. І було небо голубое, була зелена трава. Ніхто не знає тих фамілій, о них ні пісень, ні книг. Здесь чей-то син, і чей-то милий, і чей-то перший ученик. Вони лягли на поле бою, жить починавши едва. І було небо голубое, була зелена трава. Забыть тот горький год неблизкий мы никогда бы не смогли. Во всей России обелиски, как души рвутся из земли. Они прикрыли жизнь собою, жить начинавшей едва, чтоб было небо голубое, была зеленая трава.